тепер без картонних переглядів. І напевно вам подобається той календар, який ми зробили. Ми раді, що ви прийшли до нас на презентацію. Ми раді презентувати вам мене в мурашку поза шкірою. Ми раді вам презентувати наш спільний вихід. І, чесно кажучи, ми розуміємо, що це лише перше дитя. Ми досить мною получилося швидкі з ним, але ми маємо надію про те, що такі календарі в подальшому стануть хорошою традицією для нашого міста, і ми щороку будемо знімати такі календарі і не тільки такі. Чесно кажучи, ці речі, ті, які ми навчилися робити, ми навчилися знімати тварин, ми навчилися знімати дітей, ми навчилися організовувати процес, ми навчилися виходити з складних ситуацій, коли дійсно буває голова всім замучена і не встигаєш це все зробити, але нам це вдалося. Ми сподіваємося, що ми набрали достатньо досвіду для того, щоб подальше вам придумати і показувати ще кращі речі. І хочемо вам подякувати за вашу участь у цьому календарі.